Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про підсумки польового сезону Дніпропетровського історичного музею. Нагадую, наш стрім можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Долучайтесь до перегляду та обговорення. Сьогодні в гостях нашої студії кандидат історичних наук, завідуючий відділом археології Дніпропетровського національного історичного музею Олександр Старік. Вітаю вас. Добрий день. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яким же був польовий сезон 2023 року, коли почався, які де роботи проводились? Наш музей, в нього доволі давня традиція, яка стосується саме археологічних досліджень. Ще засновник цього музею, ще Дмитро Іванович Яворницький, Олександр Миколаївич Поль, ще вони займалися саме подібними роботами. І, відповідно, ми намагаємося цю традицію підтримувати. Тому навіть під час війни, і ми навіть наголошуємо, що особливо під час війни подібні дослідження дуже важливі, тому що якщо більшість населення країни, яка пішла на нас війною, або не знає історії, або отримує її у викривленому варіанті, у варіанті пропаганди, то нам стає зрозумілим, чому вони можуть робити подібні дії, так, по відношенню до нас. Ми за допомогою археологічних досліджень, за допомогою того, що ми популяризуємо дбайливе ставлення про пам'ятки, намагаємося виховати у наших людей почуття причетності до нашого минулого, і, відповідно, базуючись на знанні своєї історії, ми можемо тоді вже дивитися в майбутнє. Саме тому ми проводимо дослідження у цей непростий період, але ми вважаємо, що вони дуже-дуже важливі для нас, і ми залучаємо активно студентів, і в цьому польовому сезоні ми працювали на території Новомосковського району, поблизу селища Чернеччина. Досліджували залишки Запорозького монастиря. Це один з двох відомих монастирів на території вольностей війська Запорозького Низового. Ми знаємо про Самарський монастир і знаємо про Орільський, Нехворощанський монастир. І от саме на цій пам'ятці ми працювали цього літа. Коли почалися ці роботи, скільки вони тривали? По-перше, згідно археологічних методів, обов'язково відбувається розвідка, і вона в нас була ще до війни. Ми дослідили цю пам'ятку такими неагресивними методами, і вже в цьому році була намічена робота більш широкомасштабна. І, відповідно, ми вже закладали повноцінні розкопи, працювали з великими групами, так, і є, знов таки, певні результати. Так, працювали ми в серпні місяць, я думаю, що не дарма. Так. Пане Олександре, уточніть, будь ласка, неагресивними методами – це просто обстеження території, чи це підкопи якісь елементарні? Враховуючи те, що ми співпрацюємо з такою організацією, як «Ноосфера», у нас були технічні можливості дослідити цю пам'ятку. Там залишилися вали, і, відповідно, можна було визначити, які розміри вона займає, і навіть спробувати визначити потужність культурного шару. Це нами було зроблено, тому ми вже, коли їхали працювати на цю пам'ятку, ми знали, в якому самому місці у нас буде розкоп, і наскільки він може бути глибоким. А скільки людей працювало, яка це команда, хто вони? Ми завжди намагаємось задіяти в наших роботах студентів, тому що це і виховний процес, і в основному це студенти-історики, в даному випадку це Дніпропетровський університет національний, ми співпрацювали саме з ними, це бажаючі, це винятково добровольно, на добровольних засадах вони працюють, і це студенти-історики з першого по четвертий курс. Відповідно, ми бачили про те, що бачили і спостерігали за тим, як змінюється ставлення людини до своїх пам'яток, до цієї території, де ми працюємо. І крім того, нам дуже допомагала організація «Ноосфера», і таким чином у нас був такий триєдиний союз між громадською організацією, між університетом і археологічний відділ нашого музею.
А що говорили студенти? От як у них це бажання виникало от досліджувати таку пам'ятку? Що вони, чим вони обумовлювалися? Відразу вони не розуміли, де вони опинились, звичайно, тому що це польові умови. Враховуючи те, що у нас онлайн навчання, люди трошки відвикають комунікувати одні з одними. І відповідно це комунікація, це соціальні відносини, це можливість вижити. Іноді в польових умовах, тому що це намети, це різна погода. Були випадки, коли у нас табір заливало кілька разів. Тому я думаю, що після того, як вони попрацювали з пам'яткою, після того, як вони пожили разом от саме в таких умовах, ми маємо на виході вже іншу людину з іншим ставленням до свого минулого. От щодо умов, трошечки хочеться детальніше почути. Складнощі, з чим виникали під час робіт, тут за погоду ви зазначили, так? Ви там знаходились на місці постійно, тобто в наметах, не виїжджали, не міняли місце дислокації? Так, так. Це справа в тому, що ми трошки далеченько стояли від пам'ятки, тому що туди просто на транспортному засобі добратись було фактично неможливо, через те, що в поганому стані були під'їзди, дороги. І відповідно ми стали трошки далі, але не жалкували. Тому що нам в цьому випадку дуже-дуже допомагала громада Чернеччини, їх керівництво. У нас постійно була вода, у нас постійно були умови для того, щоб ми могли не просто жити на цій території, а й займатися наукою, займатися археологічними дослідженнями. Тому тут дуже важлива підтримка місцевого населення. Від нас вони отримують певну інформацію про те місце, де вони проживають. Так. Ми навіть жартували про те, що ми можемо саме населення Чернеччини і, в принципі, село зробити його більш давнім ще на 4 тисячі років, да, його існування, завдяки тому, що тут працювала наша експедиція. Тому це такий симбіоз певний. Ми надавали інформацію, ми отримували від них допомогу, тим більше, що з цього об'єкту пізніше, можливо, можна буде зробити туристичний об'єкт. Навіть якщо ви візьмете такий аспект туризму, як релігійний, можна зробити там паломників, привозити, наприклад, це вже певним чином цікаво. А якщо ми говоримо про те, що, знов-таки наголошую, це один з двох відомих монастирів запорозьких, то це взагалі стає дуже і дуже цікавим. Якщо вкласти певний ресурс в цю пам'ятку, то це буде цікавий туристичний об'єкт. Ну і давайте перейдемо до знахідок. Що ж там знайшли такого цікавого, історичного, незвичного? В принципі, ми, коли вже туди їхали, ми мали певну інформацію про те, що ми будемо працювати. У нас є досвід роботи на пам'ятках пізнього середньовіччя, раннього модерну. Тому ми розраховували в основному на знахідки 17-18 століття. Але пам'ятка все ж таки нас здивувала, тому що тут був потужний культурний шар доби бронзи. Відповідно, у нас є фрагменти посуду доби бронзи, у нас є знаряддя праці з кременю, причому це гострокінечники, це скрибачки, це нуклеуси, тобто такий ряд доволі представницький. І ми можемо казати про те, що це багатошарова пам'ятка, і останні знахідки якої стосуються 19 століття, а це, як виявилось, саме той період, про який ми майже нічого не знаємо в існуванні монастиря. Ми знаємо, що фактично він припинив своє існування у 1786 році, але, як виявляється, життя там продовжувалось, і це підтверджується нашими знахідками. Звичайно, з таких пам'яток доволі часто походять фрагменти кахель, і у нас тут теж є кахлі 18 століття, як полив'яні, так і найбільш поширені на цій території, які оздоблювали піч. Є фрагменти посуду, знов-таки, цього періоду. І було знайдено 4 цікавих, як на мене, поховання, не дивлячись на те, що вони середини 19 століття, але там був доволі дивний поховальний обряд. Тому що ми знаємо, що для християнських поховань є чіткий обряд релігійний, поховальний, тобто вони зазвичай поховані лежать по вісі схід-захід, це згідно християнських канонів, так. Тому що пришестя має бути зі сходу, рай розташований на сході, тобто багато таких причин, але тут ми бачили поховання, які розташовані по вісі північ-південь,
зустрічається дуже-дуже рідко. Стосовно, наприклад, 18-17 століття, я зустрічав лише у фольклорних джерелах згадки про те, що козаки ховали характерників. Нібито головою на північ, обов'язково обличчям донизу, і обов'язково це мав бути ще осиковий кілок в груди і тому подібне. Але це, знов-таки, фольклорні джерела. До 19 століття я не зустрічав подібних от пам'яток. І крім того, кожне поховання з чотирьох супроводжувалось посудом. Знов-таки, згідно традиційних християнських вірувань, якщо людина переходить у п'ятибіччя, з собою він не повинен нічого брати. А тут ми бачимо певні, або це пережитки язичницького обряду, або це певні якісь релігійні відхилення на той період. Так? Тому що знов-таки були елементи посуду, орієнтація, і не всі поховані були у трунах. Скільки тому, там таких поховань ви знайшли? Ми знайшли 4 такі поховання. Це тому, дорослі, так? Ні, не всі дорослі, були діти, були підлітки. Тому для нас це ще одна загадка, тим більше, що ці поховання, вони були доволі глибокі, більше 2 метрів глибина, і фактично там уже поряд річка розташована, і фактично уже, коли ми працювали над похованнями, вода вже стояла у розкопі. Тобто ви дуже вчасно там опинились, ну, фактично, ми так, могли цього фактично, і не побачити, так. І не дізнатися. І в принципі ця пам'ятка, вона, на жаль, руйнувалася останні, напевно, кілька століть. Тому що дуже багато людей приходило на цю пам'ятку з металодетекторами, дуже багато людей здійснили перекопи на цій пам'ятці. Тому нам важко прослідкувати саме культурний шар, який був би не зрушений. І от стосовно цих поховань і стосовно поселення доби бронзи, ми можемо казати про те, що саме ми застали їх у таку стані, який називається у нас інсіто, тобто не потривоженому стані, на відміну від культурного шару 18-17 століття, на жаль. Пане Олександре, якщо оцінювати ці знахідки, яка найцінніша з них є? Ми не можемо сказати, яка найцінніша, тому що ми їх розглядаємо у всій сукупності. І для нас, що було приємно, що після того, як ми плідно попрацювали з громадою, після того, як ми проводили екскурсії для місцевих мешканців, зокрема, ми були фактично на таких заходах, як, наприклад, там День села, інші заходи, ми обов'язково були присутні, ми розповідали, чим ми займаємося і наскільки це важливо, як для громади, так і взагалі для розвитку цієї території. Тому до нас почали приносити знахідки, які були зроблені або місцевими краєзнавцями, або просто фермерами на полях. І серед них є дуже-дуже цікаві. Зокрема, ми вдячні от місцевому краєзнавцю, там Андрій Морщич, який приніс до нас теж доволі репрезентативні знахідки, такі як, наприклад, люстерка періоду Золотої Орди, які зустрічаються у нас дуже-дуже рідко. У нас є кінжал пізньої бронзи, який датується там 2000-літтям до нашої ери. У нас є цікава знахідка з київської бляшки з головою пантери. До речі, не всі могли вгадати, що це пантера. Спершу студенти думали, що тут у нас зображена фактично якась тварина типу криси, але в київському уявленні, так, звичайно, це була пантера. І от такі цікаві знахідки приносили представники місцевої громади, і ми можемо казати про те, що ця співпраця, я думаю, що вона триматиме ще кілька років, як мінімум. Так. Пане Олександре, як досліджувались ці знахідки, де вони зараз розміщені, хто на них може подивитись? Зараз іде їх обробка, наукова обробка обов'язкова, тому що ми розуміємо, що археологічні джерела, вони надважливі. Тут ми виключаємо будь-які емоції, будь-які суб'єктивні оцінки, які можливі саме для писемних пам'яток. Так? Тут ми фіксуємо в археологічному звіті речі, які є об'єктивними, і вже на основі яких пізніше можна робити якісь там висновки. Тобто ми фіксуємо, звідки знахідка, на якій глибині, і наскільки це важливо для розуміння взагалі історії цієї пам'ятки. Тому зараз у нас іде робота над археологічним звітом, який здається до Києва, до Інституту археології, і йде наукова обробка пам'яток. Потім вони будуть включені або не включені до колекційного опису.
потім вони передаються на постійне зберігання до музею, тобто це теж процедура, і пізніше вони вже можуть використовуватись за потреби, після того, як над ними будуть проведені за необхідності реставраційні роботи, вони можуть використовуватись на виставках, в експозиції вже безпосередньо музейній, для того, щоб їх могли побачити будь-які гості нашого міста і місцеві мешканці. Нетерпінням чекатимемо на повернення цих знахідок. Скажіть, будь ласка, чи були якісь під час археологічних досліджень, можливо, містичні незвичні моменти в роботі? Бо це 17-18 століття. І 19-те. Звичайно, були. От розкажіть про такі, будь ласка. Справа в тому, що тут ми навіть зверталися до представника місцевої релігійної громади, тому що, наприклад, коли ви знаходите поховання, де лише один череп, і поряд ікона Богородиці, яка перевернута головою донизу, поряд горщик, який датується 19 століттям, то тут, звичайно, ми були співпрацювали з православною громадою, українською церквою, тобто батюшка приходив і відспівував всіх похованих, це для нас обов'язково, згідно всіх етичних норм, згідно процедури наших робіт. І обов'язково всі рештки від цих похованих, вони обов'язково будуть проходити антропологічний аналіз, теж, знов-таки, ми їх відсилаємо до Києва, і вже антропологи фахово оцінку дадуть, скажуть, який вік, причину смерті, що для нас дуже і дуже важливо. Чи не страшно було студентам там вночі лишатись, можливо, ви, знаєте, якісь були моторошні такі моменти, коли вони до вас звертались, не знали, що з ними робити? Зараз, враховуючи те, що це покоління, воно застало і епідемію, і війну, і пережило таке, що багатьом досвідченим людям навіть не снилось, я вам скажу, що ставлення доволі прагматичне. І з цими людьми, з ними цікаво працювати, тому що в них немає ілюзій. Не дивлячись на те, що вони молоді, що в них є ще певне ідеалістичне бачення майбутнього, але якихось зайвих емоцій, ілюзій в них немає. Так. Скажіть, будь ласка, чи важко зберегти стан цих знахідок? Якийсь особливий догляд для них треба, можливо, умови зберігання? Звичайно, для археологічної колекції прописано, за яких умов вона зберігається. Особливо це важливо стосовно вологості. Постійно підтримується певний режим, як у фондових приміщеннях, так і в експозиції нашого музею. Зараз вона, звичайно, зачинена, але в нас активно проводяться виставки. І зараз навіть у нас є археологічна виставка, яка присвячена знахідкам, зробленим під час війни, під час військових дій. Тому я думаю, що у нас будуть постійно змінюватись виставки, і відповідно, що ці знахідки, після того, як вони пройдуть всі необхідні процедури, за певних умов будуть виставлені в наших залах. Якщо порівнювати з минулим роком, чи можемо сказати, що цей сезон був успішним або ж навпаки? В археології немає неуспішних сезонів, тому що ми або підтверджуємо інформацію, або ні, що теж важливо. Це теж для нас роботи на кожній пам'яті, вони несуть певні висновки. Так, про історію виникнення, про взагалі існування тієї чи іншої пам'ятки. Тому ми завжди отримуємо інформацію. Багато пересічних мешканців, вони вважають, що, можливо, в нас мають бути такі знахідки з дорогоцінних матеріалів, золота обов'язково, срібла. Я можу сказати, що в цьому році фактично ми знайшли одну срібну монету, і то білонову, але для нас важливий саме контекст, знахідок, контекст матеріалу. Тому що для мене може бути там свинцева куля, вона важливіша, ніж якась золота річ, через те, що по кількості цих куль, по напрямку ми можемо сказати, хто з ким підтримав збройний конфлікт, скільки було здійснено пострілів, там, з якої зброї і тому подібне. Тобто нам завжди головне контекст, головне культурний шар, де була зроблена та чи інша знахідка. Дякую. І скажіть, коли наступний сезон польових робіт вже буде стартувати? У нас є певні плани на наступний польовий сезон. Почнеться він знов-таки влітку. І ми навіть так замахуємось на дві експедиції. Ого. Відомо, які це райони і що будете досліджувати? Так, відомо. Ми будемо продовжувати дослідження монастиря. І, відповідно, нам слід визначити межі культурного шару доби бронзи. І, крім того, планується дослідження в Солонянському районі. Це Балка-Канцерка, де чудовий гончарний комплекс. Можливо, навіть ця експедиція буде міжнародна, тому що її зацікавилися представники Чехії. І, можливо, ми дійсно зробимо міжнародну експедицію.
Клас. Дякую вам за це. Бажаємо успішних археологічних досліджень та майбутніх експедицій. Нагадую, ми сьогодні говорили про підсумки польового сезону Дніпропетровського історичного музею. В гостях нашої студії був кандидат історичних наук, завідуючий відділом археології Дніпропетровського національного історичного музею Олександр Старік. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!